Слава Україні! Триває 225-та доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Противник намагається утримати тимчасово захоплені території. Зосереджує зусилля на спробах зриву активних дій сил оборони на окремих напрямках. Не припиняє ведення наступальних дій на Бахмутському та Авдіївському напрямках. Ворог здійснює перегрупування своїх підрозділів на окремих напрямках. Противник обстрілює наші позиції вздовж лінії зіткнення, здійснює інженерне обладнання оборони на окремих напрямках та веде повітряну розвідку. Завдає ударів по цивільній інфраструктурі та мирних житлових кварталах, порушуючи норми міжнародного гуманітарного права, закони та звичаї ведення війни. Залишається загроза авіаційних та ракетних ударів на всій території України. Цієї доби окупанти завдали 6 ракетних та 7 авіаційних ударів. Здійснили понад 23 обстріли з РСЗВ. Від ворожих ударів постраждали об'єкти та цивільне населення більш ніж 25 населених пунктів. Серед інших – це Запоріжжя, Шепетівка, Сіверськ, Білогорівка, Ольгівське та Гоптівка. На Волинському та Поліському напрямках обстановка залишається без суттєвих змін. На інших напрямках противник здійснював обстріли. На Сіверському напрямку – зі ствольної артилерії, в районах населених пунктів Синьківка, Ясна Поляна і Блишня Чернігівської області та Середина Буда, Кияниця і Фотовиш Сумської області. На Слобожанському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Уди, Стрілеча, Нескучне, Гатище та Вільхуватка. На Краматорському напрямку – з мінометів, ствольної та реактивної артилерії, в районах населених пунктів Спірне, Білогорівка, Сіверськ та Верхньокам'янське. На Бахмутському напрямку – з артилерії різних типів, в районах населених пунктів Соледар, Бахмут, Яковлівка, Курдюмівка, Нью-Йорк та Зайцеве. На Авдіївському напрямку – з танків, мінометів, ствольної та реактивної артилерії, у районах населених пунктів Авдіївка, Кам'янка, Красногорівка, Первомайське, Парасковівка, Піски та Новомихайлівка. На Новопавлівському та Запорізькому напрямках наступальних дій противник не проводив. Від ворожих обстрілів постраждала інфраструктура понад 20 населених пунктів. Зокрема, Новоукраїнки, Времівки, Полтавки та Новополя. На Південно-Бузькому напрямку вогневого ураження зазнали райони більш як 30 населених пунктів поблизу лінії зіткнення. Серед них – Правдине, Мирне, Киселівка, Кобзарці та Велике Артакове. За минулу добу підрозділи Сил оборони України відбили ворожі атаки в районах населених пунктів Соледар, Бахмутське, Яковлівка, Одрадівка, Зайцеве, Бахмут, Красногорівка, Побєда, Водяне та Любомирівка. За наявною інформацією, часткова мобілізація, оголошена військово-політичним керівництвом Російської Федерації, фактично поглинає невеличкі населені пункти віддалених регіонів Росії. Призов відбувається методом облав. Практично все чоловіче населення призовного віку силоміць доставляють у військомати. Разом з тим, у Москві й наполовину не виконано план відмобілізування, який складає по районах менше 0,2% населення. Як і раніше, російські окупанти використовують тактику випаленої землі в Україні. Так, під час чергового хаотичного відступу ворог здійснив підрив дамби, що спричинило підтоплення населеного пункту Райгородок. У Кадіївці відбувається масове знищення архівів та копій документів, особливо тих, що містять історію окупації. У Сватовому вже заміновані основні інфраструктурні об'єкти, будівлі та території. Авіація Сил оборони протягом доби завдала 11 ударів. Підтверджено ураження одного опорного пункту, 5 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 5 зенітних ракетних комплексів противника. Крім того, наші підрозділи протиповітряної оборони збили 5 БПЛА ворога, серед яких 2 «Шахід-136» та 1 «Мохаджер-6». Ракетні війська і артилерія за поточну добу уразили 19 районів зосередження живої сили, озброєння та військової техніки.
2 склади боєприпасів та 6 засобів артилерії. Віримо у Збройні Сили. Разом переможемо! Слава Україні!